днями у Смілі відбувся літературний конкурс імені Олени Жорливої. Він є вже традиційним. До нього діти готуються заздалегідь. Цього року його приурочили до Дня міста та 125-річчя від дня відкриття у Смілі першої бібліотеки. Я дуже рада, що в цьому році відновився цей конкурс. Це літературний конкурс, молодіжний. В цьому році навіть діти з 10 років брали в ньому участь, з 10 до 25 років. І приємно, що є діти, які пишуть твори, пишуть і вірші, і проза. До речі, ми зараз будемо як журі розглядати ще написання власних творів. І дуже є гарні прозові твори. Це приємно, що ростуть молоді прозаїки в нашому місті. В цьому році 18 учасників. Більше це виконання творів, а не написання, але кількість зростає, до речі, і це приємно, що якщо діти ростуть і роз'їжджаються з нашого міста, то молодь підростає, нова молодь, і талановита, які вміють писати, які навчаються написанню творів і віршів в тому числі, тому ми дуже задоволені. І в цьому році ми ще відзначаємо наша центральна міська бібліотека 125 років з часу заснування першої бібліотеки в місті Сміла. Звичайно, це була перша бібліотека не там, де зараз знаходиться центральна міська, вона була при школі організована, але це була тоді навіть публічна, в неї її відвідали не лише школярі, але і дорослі люди, тому вона вважалася масовою публічною бібліотекою. І, звичайно, раз центральна названа іменем Олени Журливої і конкурс імені Олени Журливої, тому так все збіглося, співпало, і святкування, і нагородження буде відбуватися саме на день нашого міста. Діти старанно і надзвичайно відповідально готувались. Для декламації обрали як твори відомих класиків української літератури Тараса Шевченка, Ліни Костенко, Олени Журливої, так і зовсім молодих сучасних поетів. Скажіть, чи вам коли бувало, щоб серце каменем лежало на піскуватій душі, щоб наче рік тяглася днина, і ви, як та мала дитина, тихенько плакали вночі. Бувало так, чи ні? Біліють пишні килими, зима вдяглась у срібні шати, і сніг порізаний саньми. Блищить під сонцем синювати, скував річки терпкий мороз. Іскриться паморозю крига, і мріють купи срібних лоз про день, коли прийде отлига. А й правда, крилатим то не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Де все і всі записані у душах, він три доби лежав у пелюзі. Над ним стояло горе, як туман, дивилися люди тоскними очима. Він був народний месник, партизан. Він був ще майже підліток, хлопчина. Оцінювали виступи учасників поважне журі. До його складу увійшли викладачі української філології, бібліотекарі, працівники відділу культури та вже досвідчені письменники, котрі в своєму творчому арсеналі мають не одну збірку. Ви знаєте, що узагальнює ці всі конкурси, так? Ну, це діти, звичайно. Я пам'ятаю себе теж от такою в дитинстві, як читала вірші. Читала досить непогано, але досвід, так? Правда. Треба було пережити, прожити, пройти це все, відчути. Взагалі, ну так, ось так і дітки наші. Є потенціал великий, є. Читають гарно діти, але ще просто не відчувають вони цих творів. Особливо, коли читають такі вже досить серйозні твори, досить дорослі, так, можна сказати, такі як «Крила» Ліни Костенко. Це потрібно відчути ці злети, ці падіння, чи правильно його прочитати, так, цей вірш. А для того треба пережити, прожити, пройти ще. Але цілком, ну, взагалі, я думаю, що діти в нас, правда, талановиті, молодці. Молодці діти і пишуть, багатьох з цих діток, я знаю, що пишуть твори самі, пишуть вірші. Що ви правили тим, хто починає тільки брати перо в руки? Читати.
Я завжди, мені вже колись діти задавали запитання, ви щось інше можете сказати, крім того, що треба читати? Вони не люблять читати, це таке є в наших дітей. Ні, кажу, нічого не можу порадити, читайте. Читайте інших авторів твори, читайте своїх друзів, хто що пише, так ось. І робіть висновки, і учіться.